Вітаю всі новини в прямому ефірі 51-го. Служба безпеки України для розбудови ефективної системи кібербезпеки держави підписала меморандум з Дніпровською міською радою. Це перший крок у забезпеченні кібербезпеки органів місцевого самоврядування, повідомляє прес-група ОСБУ в Дніпропетровській області. Необхідність розширення співпраці у сфері кібернетичної безпеки з органами місцевого самоуправління викликана сьогоденними загрозами з боку спецслужб Російської Федерації, які систематично проводять акції кібершпигунства та кібертероризму, йдеться в повідомленні. У Дніпропетровській міській клінічній лікарні за номером 9 відзначили Міжнародний день передчасно народженої дитини. Влаштували свято для родин, в яких діти народилися недоношеними. Лікарі зустрічали гостей у краватках фіолетового кольору, що найчастіше використовують для позначення проблем недоношених дітей. Як відзначив лікар жіночої консультації медичного закладу Святослав Кратковський, за останні роки кількість передчасних пологів знизилася і не перевищує 5-6%. Такі діти мають деякі проблеми зі здоров'ям. Це неврологічна симптоматика і якісь фізичні моменти, відхилення з боку здоров'я. Тому такі дітки потребують більш ретельного спостереження невролога, неонатолога, лікарів ультразвукової діагностики. І завдяки цьому ми таких діток виходжуємо. Вони потім не відрізняються нічим від народжених доношеними. Я буду вже більше 20 років. Я працюю вже більше 20 років і цих діток спостерігаю. І вони вже навіть самі стають мамами. Найголовніше – це вчасно. От для цього був створений катамнестичний кабінет, щоб ми вчасно все виявляли, стежили і найголовніше – спадкоємність лікарів. Те, що ми не припиняємо повторювати. Ми спостерігаємо дітей, починаючи з внутрішньоутробного життя. Ми наблюдаємо дітей, починаючи з внутрішньоутробної життя. Дніпропетровщина отримала вже майже 6 тисяч бебі-боксів. Це 64% від загальної кількості необхідних наборів. За планом, до кінця року до області надійде ще понад 3200 бебі-боксів. Бебі-бокси – одноразова соціальна допомога. Отримати її молоді матусі можуть у пологових будинках або в управліннях соцзахисту за місцем проживання. У пакунках все необхідне для дитини у перші місяці життя. Це памперси, серветки, пелюшки, шапочки, повзунки, матрац, ковдра, косметичні засоби, термометри. Все це упаковане в коробку із щільного картону. Є у пакунку малюка і довідкова інформація про догляд за дитиною. На Дніпропетровщині завершили посівну кампанію. Під врожай 2019 року озимими культурами засіяли 681 тисячу гектарів ланів. З них зерновими 585 тисяч гектарів. Це більший показник, ніж торік. Про це повідомили в обласному управлінні агропромислового розвитку. Незважаючи на погодні умови, сіяти озимину завершили у відведений термін. Аграрії отримали високий показник сходів озимих зернових культур – 98%. Повідомили в управлінні. На Дніпропетровщині стартувала кампанія з вакцинації диких тварин. Цьогоріч вперше імунізацію проводять за допомогою авіації. Вакцину скидають з літаків у лісосмуги області. Як це відбувається, бачили наші журналісти. На борту цього літака знаходиться більше 10 тисяч доз вакцин проти сказу. Вони вміщені у блістер разом з м'ясом та рослинними добавками. Їх розкидають по лісосмугам області. На один квадратний метр йде близько 20 доз, розповідає пілот Віктор Марунчак. Синім кольором зроблено вчора, зеленим кольором – то, що ми зробимо сьогодні. Приблизно 4 години, 700 квадратних кілометрів. Через 4 години на землю, заправка, загрузка і знову небо. За минулий рік, за словами представника Держпродспоживслужби в області, на сказ захворіло близько 100 тварин. Сказ – захворювання, яким хворіють і тварини, і люди. Як правило, розповсюджувачами є дикі м'ясоїдні тварини – лисиця, єнотоподібна собака, кажани та їжаки. Спочатку хворіють дикі тварини. Там є природні вогнища цього захворювання, а при контакті з домашніми заражаються домашні. А через домашніх заражаються їхні господарі і вимушені проходити тривалий курс лікування. Для профілактики сказу у 2018 році виділили 13 мільйонів гривень з державного бюджету на проведення вакцинації, розповідає Андрій Говтвян. У Дніпропетровській області літаки задіють вперше. Завдяки цьому терміни імунізації скоротяться, бо раніше вакцину розкладали вручну. А завдяки літакам і швидкість імунізації збільшиться, і місця, недоступні для людей, теж будуть оброблені. За тиждень, за словами Андрія Говтвяна, планують розкидати понад 400 тисяч доз вакцини по території близько 22 квадратних кілометрів. Яна Стойкова, Сергій Кочет. Новини 51-го.
У Дніпрі відродили проведення чемпіонату України з художньої гімнастики серед дівчат, повідомляють у прес-службі Дніпровської міськради. З 16 до 19 листопада у спортивному комплексі Державного хіміко-технологічного університету за адресою вулиця Набережна Перемоги, 40, відбудеться командна та клубна першості з цього виду спорту. Понад 600 учасниць зі всіх регіонів України змагатимуться в індивідуальних та групових програмах. Чемпіонати проводитимуться в один час у різних залах спортивного комплексу. У змаганнях візьмуть участь 75 дніпровських спортсменок, йдеться в повідомленні. 16 листопада в трьох районах Дніпра можливе відключення електроенергії. Це пов'язано з проведенням ремонтних робіт, повідомляє прес-служба ДТЕК «Дніпровські електричні мережі». Адреси, де не буде світла, ви можете бачити на ваших екранах. На цю годину всі новини. Дякую за увагу.